Тему підвищення тарифів у харківському електротранспорті, яка стала причиною скандалів на сесії міськради напередодні, не обійшли увагою під час пленарного засідання обласної ради. Депутат Дмитро Булах звернувся до правоохоронців та аудиторської служби, аби ті перевірили прозорість роботи міських транспортних підприємств та обґрунтованість нових цін на проїзд. Харківский городской совет отказывается исполнять это решение в нарушение законодательства Украины, в нарушение Конституции Украины и каждый день взимает незаконно у харьковчан лишние 3 гривны в метро и 2 гривны в трамваях и троллейбусах. Коментуючи ситуацію на сесії обласної ради, прокурор Юрій Данильченко підкреслив, що досудове розслідування щодо тарифів триває. Його проведення доручено органам Національної поліції. Напередодні слідчі отримали результати перевірки, проведеної антимонопольним комітетом. Усі деталі про висновки, каже Данильченко, захищені таємницею слідства. Але зазначив, встановлено одразу декілька порушень законодавства. Крім того, слідство чекає на висновки інших контролюючих органів. Папка кримінального провадження поступово наповнюється інформацією. Я не хочу гримати кулаком по столу і лякати когось в'язницею, хоча санкції статті передбачає до 5 років позбавлення волі. Я хочу лише ввічливо попросити дотримуватись Конституції України, Кодексу України та не чекати, поки папка з доказами переповниться. Тим часом голова Харківської облдержадміністрації Юлія Світлична підкреслила, що слід провести аудит роботи відповідних комунальних підприємств, забезпечити прозорість, а також розглянути можливості щодо непідвищення вартості проїзду. Відповідно до Конституції України, а саме статті 129, рішення суду є обов'язковим до виконання. Звичайно, є процедура оскарження у вищій інстанції, але за невиконання рішення суду є відповідальність. Друге питання – це економічне складове. Моя особиста думка, що до кожного підвищення тарифів потрібно підходити дуже виважено, дуже обережно і з повагою до людей. Вартість проїзду зросла у Харкові 6 лютого. Метро – до 8 гривень, трамваї та тролейбуси – до 6. Активісти подали позов до суду, аби оскаржити рішення виконкому міськради. Суд призупинив дію нових тарифів на час розгляду справи. Однак у мерії вирішили продовжувати перевезення у підземці та наземному транспорті за підвищеними цінами. Лариса Говна, Христина Осика, Євген Шинкаренко, агентство телевидения новости.